Всім привіт! З вами, як завжди, Юра Стахник і мої любимі дівчата Наталя і маленька Каролінка. Сьогодні ми вирішили прогулятися центром міста і подивитися на цю новорічну атмосферу, подивитися на новорічну ялинку, як вона виглядає. Так що можете нас підтримати лайком, підпискою і коментами. Погнали до красивого відео! Біля площі ринку поставили класні локації, шопку і фотозону. Добралися ми до цієї шопки. Вона насправді так незвично виглядає, із якихось таких монументів. Незвично. Виглядають якісь стукани із острова Пасхи. Але хоч знаємо, що це Ісусик, Марія, Йосип і Ангелик. Також одразу від цієї шопки знаходиться фотозона з хештегом «Люблю Львів» і відкритий для світу. Можна прикольно сфотографуватися. Так, мене попросили сфотографувати біля цієї фотозони. Фотки. Свій фото. Окей? Good, thank you. Так, перший турист, якого ми знайшли. Небагато зараз людей на площі ринку. Я думаю, ввечері тут набагато більше знаходиться туристів. Можливо, ми почекаємо ще до вечора, прогуляємося, посидимо десь в кафе і побачимо вечірню атмосферу. Вона набагато красивіша, ніж в день. В день, ну так, звичайно, як практично кожен день. Знайшли ми котика. А, то він від Атласу, від кафе. Сидить, виглядає на туристів. На катку багато людей, замічаю. Сьогодні так от сонечко засвітило і всі повиходили кататися. Давай я дитину потримаю, ти покатаєшся. Ні. Ні? Цікаво було покататися б на катку, але дуже багато людей. Так як я не вмію кататися і всього був один єдиний раз. Так як я. Так як і Наталя. Я б його зразу запам'ятав, тому що після того дуже сильно боліло те місце, на яке я падав. Йшли ми до локації з цілим центром. Нас у Львові вишку спуляли. Лишилися дві дирки. Всі потерли високий замок, щоб попасти на сам верх. А за катком одразу знаходиться ось така от фотозона і ярмарок. На ньому практично зараз нікого нема. Можна собі купити от глінтвейн. Тільки ми з Наталією, та і декілька от людей, яким скучно було вдома. Ми вирішили так прогулятися, щоб не було скучно не постійно в парку, а десь в центрі. О, запахло глінтвейном. Так, де тут там наші глінтвейни? Вони аж там, вон. І отут є глінтвейн. Їдемо сюди, сюди ближче. Мені сподобалася ця назва «Eat my nuts», «З'їж мої горішки». Так? Ідемо, добре. Наталя займає столика, а я візьму тим часом на дегустацію глінтвейн. Ти теж будеш глінтвейн чи? Можна. Каву? Давай каву, але саме маленьку. Закупка глінтвейна в нас проходила по всіх карантинних нормах і обмеженнях, в масках, тому можемо не переживати. Зараз, оце ми паркуємо сюди під столик. Ідемо вибирати каву. Наталя зробила собі святкову чашку з трубочкою. Ну що, дегустуємо, давай. До речі, я вже пила глінтвейн. Що? Як дегустація? Нічого, прикольно. Прикольний? Я все пила. Смачна кава? Смачна кава і глінтвейн смачний. До глінтвейну можна собі навіть добрати ось такі от смачні сосиски і картоплю фрі. Наталя пішла в Касабланку подивитися, що ж там знаходиться, може собі вибере. Зараз новорічні знижки діють, а ми з Каролінкою ще будемо прогулюватися. Там так смішно, човіха міряла обруч. І їй сказали, вам так ідет, все, зелений цвіт к лицу. Вона, да, я хочу такой. А потім, сколько? 450? А ми направляємося в Роксоляну, хочемо
придбати зараз якесь пюре, тому що обідній час і Кароліна має проснутися, і їй треба чимось покормити. Новорічний ярмарок. Дивіться, дідухи продають маленькі ялинки, навіть дуже красиві ялинки є. І наша Роксоляна. Нарешті попали ми в Антошку і одразу мандруємо за покупочками. Давай, мама полетіла, а ми за нею. Та-дам! Ми знайшли маму. Тут вибір пюрешок просто величезний. Може, думаю, це взяти або це. Я візьму це, напевно. Ніжні овочі. О, тут кукурудза є. Кукурудза, індичка, картопль. От. Ну, можемо попробувати. Вона ще такого не їла навіть. Скупилися ми і тепер йдемо на касу проплачувати. І у нас обідній перекус, тому зустрінемося вже в кафе. Зайшли ми в сквер і направляємося в ресторан Green Garden. Поки ми обідали в Green Garden, зразу потемніло, трошки довго ми засиділися, Корлінка заснула і добралися ми до вечірнього нашого святкового центру, де світиться тепер ялиночка. Ну що ж, погнали до ялинки, подивимося, як виглядає цей новорічний ярмарок ввечері. І бачу, під вечір все-таки народу чуть побільшало. Всі вирішили погрітися біля Глінтвейну. А може візьмемо якийсь солодкий десерт? Не знаю, подивимося. Ну йдемо. Але, в принципі, місця хватає, щоб пройтися. Не штовхається ніхто. То ще не є такий глибокий вечір. Ну так, то ще не є такий глибокий вечір, тільки темніє. Але пройтися можна легко. Супер. Поки Наталя десь знайшла столика, я тим часом купив їй бельгійські вафлі. Тримай. А собі хочу вибрати оцю от чеську, не знаю, що це є, випічку, попробувати, яка вона, чи прикольна, чи ні. Думаєш, що ні? Ну давай, я попробую. Тут навіть випікають якісь отакі нові трдло, чеська-угорська національна випічка. Кюртошкалач. Добре, дякую. Цю всю смачну солодку смакоту треба чимось запити. Тому вирішили взяти ще чай, Глінтвейн. Так що у Львові тепер теж є маленька Голландія. Такий от пляцок із коноплею. Ну так, конопля. Так що нас потім точно розвезе. Можу сказати, що цей кюрташ-калач дуже прикольний, так що будете у Львові, обов'язково його замовте, купіть і скуштуйте. Досить смачно. І на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше відео. Всім, кому сподобалось, можете нас підтримати лайком, підпискою. Всім до нових зустрічей. Па-па!